Від пожеж у Ростові-на-Дону постраждали 107 будівель, з них 83 житлові оселі. Уточнені дані оприлюднили у російському МНС. Нагадаю, напередодні в місті сталася масштабна пожежа. За медичною допомогою звернулися 45 осіб, понад півтисячі евакуювали. Причини пожежі з'ясовують. За попередніми даними, зайнялася побутова техніка в одному з будинків. Водночас не відкидають версію про підпал. Мовляв, у такий спосіб забудовники розчищують площу для наступних будівництв.